Дорогі захисники України, від усієї душі хочемо вас привітати з Новим роком. Сподіваємося, що це останній Новий рік, коли вас немає поруч з нами. Хочемо побажати, щоб у цей Новий рік ви були поруч з рідними, з тими, кого оберігаєте. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Бережіть один одного, та нехай цей рік принесе тільки перемоги. Вітаємо вас з Новим роком від стоматологів Одеського національного медичного університету.